Слава Україні, друзі! Героям слава! Всі ми прекрасно розуміємо, що в Україні зараз війна, і дехто з вас, можливо, зараз втратив роботу, дехто змушений був переїхати і працює зовсім не там, де хотілося б йому працювати. Ну і звичайно, що зарплата не така, як була колись. В цьому відео ви дізнаєтесь схеми заробітку, які ви можете поєднувати з вашою основною роботою, або якщо у вас немає роботи, ви цілком зможете забезпечувати себе. Звичайно, що більше це відео підійде для студентів або школярів, які мають багато вільного часу і пробують заробляти гроші в інтернеті. Обов'язково додивіться це відео від початку до кінця, тисніть на вподобайку авансом, якщо відео вам не сподобається, в кінці можете лайк забрати. Ви на YouTube каналі Sharkus і переходимо до наших схем заробітку. Святкуємо День Незалежності України разом з криптобіржею Bybit. Bybit – одна з найбільших криптобірж з повною інфраструктурою для криптоінвестицій. Спот, деривативи, P2P, NFT Marketplace, стейкінг та популярний лаунчпад. Окрім зручного сайту та застосунку, у них є навіть своя навчальна платформа. До Дня Незалежності біржа підготувала для вас пакет подарунків з нагоди свята. Розіграш $1000 для нових користувачів. Кешбек 10% при покупці крипти за гривню. Та ще кілька приємних подарунків на десерт. Більше подробиць у посиланні в описі. Давайте почнемо з найлегшого. Менеджер по підбору реклами в телеграм-каналах. Ви самі можете побачити, що майже кожного дня у ваших улюблених телеграм-каналах показується реклама. Також ні для кого не секрет, що автор даного телеграм-каналу заробляє на рекламі гроші. І чим більше реклами, тим більше його місячний дохід. Ось і для цього йому будуть потрібні іменно ви. Найкращий менеджер по підбору реклами. Якщо ви думаєте, що це буде важко для вас, тоді додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте, що це зовсім не так і можна заробляти десятки доларів кожного дня. І так, ви хочете стати менеджером по рекламі. З чого почати? Найперше можете перейменувати своє ім'я в телеграмі на менеджер по рекламі. Ну або просто менеджер. На серйозно! Далі потрібно знайти один або декілька телеграм-каналів. Це не важко, просто у пошуку вводите тематику, з якою вам цікаво працювати, і пишете в особисті повідомлення адміну. Доброго дня, я менеджер по підбору реклами, хочу запропонувати вам свої послуги. А саме, я буду для вас шукати рекламодавців, а ви будете мені платити у вигляді 7% за кожну рекламу, яку я для вас знайду. І в 95-97% він погодиться, тому що це вигідно саме йому. Адже заробіток його зросте в декілька разів, і йому не потрібно на це тратити час. Для початку почніть з менших відсотків, щоб знайти якомога більше таких телеграм-каналів. І через деякий час можете попросити про збільшення відсотку. Уявимо, що у вас уже є один або декілька каналів, рекомендую шукати з подібними тематиками. Таким чином ви можете пропонувати взяти рекламу одразу в декількох авторів, ті, які працюють з вами. А це вже збільшує ваш дохід. Далі переходимо до подібних тематичних каналів і пропонуємо взяти рекламу у нашого автора. Адже у нашого автора найактивніша аудиторія, і це збільшить актив і аудиторію на вашому телеграм-каналі. Потрібно писати саме такі повідомлення, адже вони зацікавлюють того чи іншого автора телеграм-каналу для того, щоб збільшити актив у своєму телеграм-каналі. Чого, блін? Давайте порахуємо, скільки можна на цьому заробляти по мінімуму. А саме, у вас один канал, в якому ви менеджер. Також уявимо, що канал на фінансову тематику. І так, реклама у автора коштує $100. За одну рекламу ви будете отримувати $7. У місяць ви робите 5 реклам. Нескладно порахувати, що це вже $35. Скільки? $35 з одного телеграм-каналу. Та ти що, охуєл, блін? А можна мати їх десятки і реклам робити набагато більше. Тому я б задумався на вашому місці. Думай, де? Тому що все це я взяв по мінімуму, і не складно буде знайти 2-3 телеграм-канали, в яких ви будете працювати менеджером і заробляти від 100 до $250 в місяць, працюючи менеджером по підбору реклами. Заробіток на створення лого для YouTube, Telegram, TikTok чи Instagram аккаунтах. Одним словом, професія називається дизайнер. Дуже актуальна робота на даний момент, це скажу я вам з певністю 100%. Ви помітили, як останнім часом багато YouTube каналів почали вистрелювати на українській мові. Це круто і тому, що ми все менше чуємо москальську мову, але це також можливості для вас. Давайте будемо розглядати YouTube, так як для мене це все знайомо, і в цьому я вже більш-менш давно. Так ось, до того, як я дійшов до розуміння, що мені потрібен дизайнер по створенню прев'ю, прев'ю – це картинка до відео. Пройшло 1.5 роки. І я радий, що все-таки знайшов людину, яка робить мені прев'ю. Це зекономлені мої 2-5 годин моєї роботи і також можливість заробітку для інших. А тепер до цікавого. Скільки можна заробляти з одного блогера, наприклад, з мене, з мого YouTube-каналу Sharkus. На моєму YouTube-каналі в середньому виходять 5-8 роликів на місяць. Одне прев'ю коштує, звичайно, що по-різному, але знову ж таки ми розглядаємо мій варіант, тому мій дизайн бере за одне прев'ю 100 гривень. Получається 500-800 гривень заробляю в місяць тільки з мене. Нескладно порахувати, якщо в нього буде таких 5 блогерів, дохід складатиме 2500-4000 гривень. Але це також все по мінімуму, тому що прев'ю у мене не складні. Якщо брати більш популярних блогерів, складність прев'ю у них в рази більше, і звичайно, що ціна також зростає. Приблизно 1000 або 2000 гривень за прев'ю, дохід у місяць можете підрахувати самі. Я думаю, це мінімум $200-300. Так а де ж шукати блогерів, спитаєте ви?
Все ідентично з попередньою схемою. Заходимо в YouTube, вводимо пошуку, наприклад, заробіток в інтернеті, дивимось, кого погано прев'ю і пишемо в приват. І пропонуємо свої послуги. Крапка. Не забуваємо, що є безліч інших соціальних мереж, де можна створювати логотипи для Інстаграму чи Тіктоку і так далі. Другий варіант, переходимо на фріланс. Фріланси є платні, також є безплатні. В пошуку вбиваємо дизайн і, наприклад, логотипи. І бачимо безліч пропозицій, за які нам платитимуть в середньому 400-1,5 тисячі гривень за одне лого. Тут, звичайно, що потрібно мати деякі навички в фотошопі, YouTube вам в допомогу, там уроків більш ніж потрібно. Головне, я думаю, бажання. Але якщо ви будете майстром у своїй сфері, ви тут зможете заробляти десятки тисяч гривень. Ну і насамперед найкращий спосіб заробітку – це є ведення своїх уже соціальних мереж. Маючи 3 тисячі підписок в телеграм-каналі, ви зможете заробляти плюс-мінус $200. І там нічого складного немає, просто зробити пост раз чи два рази в день і все. Набрати аудиторію можна з TikTok, адже це найлегший спосіб. А потім завести свій YouTube канал, тому що ваші підписники вже довіряють вам з Телеграму і TikTok аккаунту. Зовсім скоро ваш дохід складатиме $400-800. Ви скажете, це всього лише слова. Але ж, друзі, я був такий самий. Пробував заробляти на різних завданнях і тому подібне. У мене нічого не получалось. Мені було замало тих пару гривень у день. У голові одні думки, що я ніколи нічого не зароблю і не досягну значних заробітків в інтернеті. Але не здався, і як ви бачите, 30 тисяч підписників на Ютубі і також 5 тисяч в телеграм-каналі. Мій дохід зараз складає 1000-1500 доларів в місяць. Це, звичайно, що в середньому. Буває більше, буває менше. Можна більш якісніше працювати над своїм Ютуб і телеграм-каналом, але трошки залінився. Подумайте, друзі, попрацювати зараз над цим, коли не зовсім все зайнято класним контентом, щоб через півроку мати стабільний заробіток у 1000 доларів. Напишіть, що ви думаєте про ці слова, які я сказав тільки що. А, і чуть не забув, ви також можете брати у різних роздачах, які я публікую у себе у телеграм-каналі. Сьогодні ви могли забрати $10 за прості відповіді. Звичайно, що правильні відповіді я також давав. Ось $20 могли забрати, ще $20, ще $20, і це все за прості дії. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, не пропускайте такі роздачі. Надіюсь, це відео допоможе вам вийти на новий рівень у вашому житті, ну і звичайно, що на новий дохід. Дякую, що слідкуєте за моїм YouTube-каналом. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець Російській Федерації! І до наступного відео.